до якогось часу мала дуже кріпкий сон, нічого ніколи не чула. А о 5-й годині мене розбудив чоловік і сказав, що почалася війна. В це зовсім не хотілося вірити, тому що до останнього я сподівалася, що це все якісь просто балачки і що Росія навряд чи піде на такий шаг, скажімо так, крок. От. Страх, нерозуміння і, як би це сказати, невпевненість в тому, що все буде гаразд, в перші дні. Тому що я розуміла, що ніхто до цього не готувався. Тобто, балачки балачками, а дії – це зовсім вже інше. А, тим паче, що буквально за тиждень до початку війни наш син повернувся з моря з рейсу, у нас були свої плани, тобто на мирне життя, звичайно. І ти розумієш, що все рушиться. Наш син пішов у Червоний Хрест волонтером, і по суті, ми усе це проговорювали кожен ранок. Страх, так, звичайно, він був, тому що місто майже пусте було, взриви десь там. Тобто, ми переживали це, біль нашої сім'ї був, тому що ми відслідковували, що коїться саме там, тому що якщо я телефонувала синові, і він був поза зоною досяжності, то я розуміла, що вони десь там біля Демидова, біля розрушеного мосту, де йде обстріли. Причому про все це більш такі серйозні події. Ми вже почули і дізналися не від нього, а від інших, коли пригнали машину Червоного Хреста, яка попала під мінометний обстріл. Розумію, що лише 5 хвилин, навіть менше, вони коштували дорогого. Тобто хлопці вийшли з машини нести допомогу для людей, які знаходилися на іншому боці моста. І тільки за рахунок того, що було багато коробок, вони вийшли всі. Хоча за правилами хтось мав залишатися у машині. І, скажімо так, що завдяки цьому наш син, його друг залишилися живим. Тобто ми все це бачили і чули саме від них. Наш будинок прилетіло, то ми були свідками, скажімо так. Я прибігла десь через 8 хвилин після того, як вже це трапилось, я просто за 15 хвилин до прильоту, я пішла до сина у гості, несла йому їжу, тому що він ще волонтерив і вночі приїхав якраз з Покровська, тому що вони хлопцям нашим возили допомогу. І ми очікували його на вечерю, а на вечерю не прийшов, тому що він не збирався, тому що він втомився. І що зробила мама? Мама взяла судочки і понесла йому до квартири. І саме в цей час, коли я вийшла, прилетіла ракета саме у наш під'їзд. Тобто через 8 хвилин, я якраз була у квартирі через дорогу в нього, ми почули вибухи, і ми спочатку, я взагалі не зрозуміла нічого. Це вже син сказав, так, прильот у місті, треба бігти в штаб, ти давай дивись, що там, подивись там, що там з нашим домом. І я прибігла, все палає, скривавлені люди. Знаєте, на що звернула увагу? Що на площадці між першим нашим будинком і Грушевського 3 не було жодного цілого місця, яке не було б спалене, воно все було чорне. І це щастя, що на той момент на дитячому майданчику, на якому постійно гралися діти, нікого не було. Таке враження, що, знаєте, як Господь повідводив людей. Тобто, з ким би я не розмовляла, тобто, щось трапилось там, хтось затримався на роботі, когось там, хтось десь очікував, хтось спізнився чи ще щось. Люди, які мали бути в будинку. Тобто, по ідеї, я теж мала бути в квартирі, але просто вийшла. І це був жах, тому що ти бачиш сусідів, які залиті заюшені кров'ю.
деяких людей навіть не могла впізнати, тому що ну, це було одне кроваве місиво, бо дуже велика кількість осколкових поранень було. Тобто, наша сусідка загинула, теж Твоя Небесна. Тобто, це жах, це те, що саме ми бачили на власні очі, і те, що прийшлося переживати. І на сьогоднішній день ми з цим живемо. Ракета прилетіла майже під наш під'їзд. Перед під'їздом стоїть вирва. У під'їзді жодних сходів немає. Ми жили на третьому поверсі. Тобто, навіть якби закрити очі на те, що немає світла, води, газу, ми навряд чи просто могли б туди попасти, так само, як і усі наші сусіди. Працюємо, в усякому випадку працюємо, сподіваємося, що рано чи пізно щось зміниться в кращу сторону, якесь житло буде. Бо на сьогоднішній день поки що нічого, у міста грошей немає, як сказали.